І знову вихідні. І знову після пандемічно-коронавірусних червоних зон, в які нас так довго заганяли через збільшення кількості інфікованих. Тож, коли випадає така можливість, кидаємо все і в мандри. Тепер на північ Сумщини. І не просто на північ, а на 160-й виборчий округ, до якого входять частини Шосткінського та Конотопського районів з райцентрами та частина Кролевецького. Але це за старим адміністративно-територіальним поділом. 183 кілометри від Сум до Шостки збігають швидко, адже дорога або вже відремонтована, або капітально ремонтується. От якби ще не Глухів, на в'їзді до міста можна не те, що підвіску автомобіля залишити на суцільних ямах, а й власних зубів позбутись. І чого нашій славній гетьманській столиці так не щастить? Але, з іншого боку, як то кажуть, відчуйте різницю. За Глуховом село Береза. І це означає, що ми в'їжджаємо по новенькій дорозі у 160-й виборчий округ народного депутата України Ігоря Молотка. Ми домовились зустрітись із народним депутатом у селищі Вороніж біля пам'ятника Пантелеймону Кулішу. Але, як виявилось, чекали його не тільки ми. У затінку верби з квітами зібрались зустріти Ігоря Молотка, представниці жіночого клубу «Відрада». Цей клуб вже 13 років об'єднує поважних і активних воронізьких жінок. І, звісно ж, з першого дня депутатської діяльності Ігор Молоток підтримує всі їх мудрі ініціативи. Вони ж його за це люблять по-материнськи. А народний обранець, кажуть, віддячує синівською турботою і депутатською відповідальністю. Років 10 – це точно. Так, ми співпрацюємо і знайомі із нашим народним депутатом Ігорем Федоровичем Молотком. Ми його дуже поважаємо. І хочу сказати, що особисто для нашого клубу він зробив дуже багато. Він ніколи нам ні в чому не відмовив. Йому здоров'я, ще раз здоров'я. І хай його всі задуми, бажання, щоб втілювалися в життя. Ми в його віримо, в нього, от, любимо його, бажаємо йому всього-всього найкращого. Я часто говорю ось такі слова. Слава Богу, що серед людей, нині существуючих на світі, є і ви, і чуточку світлей того сьогодні на планеті. Щодо самої скульптури молодого Куліша, історія її появи саме на цьому пагорбі не випадкова. Жителі Воронежа дуже горді з того, що саме їх рідна земля народила Україні видатного генія – письменника, мовознавця, фольклориста та перекладача Пантелеймона Куліша. За якихось 10 хвилин ми вже знали не тільки те, що Куліш написав роман «Чорна Рада» про маловідомі історичні події 1663 року в Україні, а й ще стільки інших фактів про Куліша, що могли б скласти ЗНО з української літератури не менш ніж на 200 балів. Він народився тут, от, але ж такий юний, і ніби він дивиться, там його хата була. От, батьківська. Ця людина дуже багато зробила для розвитку української культури, літератури. Він дбав про те, щоб українці пишалися своїм родом. Він говорив, рідне слово, рідна мова, рідна й правда буде. Основи фонетичного правопису Кулішівка, якою зараз користуються. Далі він став батьком українського історичного роману. Він видав книгу діамантів зібраного фольклору у Глухівському повіті, куди належав наш і Воронеж. Це записки о Южній Русі. Переклав Біблію вперше українською мовою. Далі шедеври світової літератури Шекспіра, Шиллера, Міцкевича. У 90-х роках його повернули із забуття. І ми сприяли пошуку матеріалів, дуже було мало. І
наш народний депутат Молоток Ігор Федорович подав постанову Верховній Раді, де розглянулося питання святкування 200-річчя на державному рівні. Ну і це відбулося. І ось такий відкрили пам'ятник у 2019 році. Це наша гордість, тому що він сам говорив, що треба пишатись своїм родом во віки і віки. Сам народний депутат Ігор Молоток до Куліша земляка приїздить з квітами. І залюбки розповідає, як важливо, що у червні 2018 року підготовлену ним постанову щодо 200-річчя Куліша підтримали у парламенті. А ініціатива встановлення цього пам'ятника стала реальністю. Ну, нам вже розповіли, що ви приклали руку до цього місця. Але спершу народний депутат підходить привітатись зі своїми найвідданішими помічницями з жіночого клубу «Відрада». Дівчонки. Ради, так здрасте. Ви часто свого депутата бачите? Дуже часто. Це не депутат, це вже як син і як онук, так? Ну, як син, як людина з великої букви. Було нещодавно день народження в мене. Ну, і так, подарунки, хтось там картину, хтось що. А мені подарили млинці. Млинці. А з творогу, а млинці, які зроблені своїми руками, і я зразу всім гостям пригостив, зробив. Да. Так що це, знаєте, подарунок, який запам'ятовується. Добре запам'ятався Ігорю Молотку і життєпис Куліша. Як пописаному, депутат цікаво розповідає, як готував цю постанову у 2018-му і про дійсно важливе значення цього проєкту і для Воронежа, і загалом для України. Можна сказати, що ми в певній мірі завдячуємо йому за європейський вибір напрямку нашої держави. І, в принципі, за таку міцну національну основу. Я завдячую своїм колегам-депутатам, які в свій час дали можливість і підтримали мою ініціативу щодо постанови про святкування Пантелеймона Куліша на 200-річчя з дня народження. Я пишаюся таким земляцтвом, і тисячі моїх земляків теж пишаються таким земляком. І те, що сама Шосткінщина явила світу такого генія, ну це вже гордість. Ну, як я Тарасом Григоровичем, так Шосткінщина повинна пишатись своїм Пантелеймоном Кулішем. От не зря я казав про постанову 200-річчя депутатам. Може, хтось каже, ну там постанова і постанова, але завдячуючи цій постанові був встановлений пам'ятник прямо на Шосткінщині. І багато-багато речей було зроблено. Ми зараз розкажемо про книгу, яку видали, а потім про ще дві книги, які плануємо видати. Я хотів би зосередитись на цьому пам'ятнику. Тут унікальність полягає в тому, що це Куліш-юнак. Він стоїть на пагорбі і дивиться на той район Кулішівку, де він народився, де жили його батьки. І він стоїть на перехресті доріг, а це вказує на те, що він, юнак, символічно іде до своїх майбутніх звершень, прямо звідти. Тобто тут така унікальність в унікальності є. Це можна завдячувати нашим краєзнавцям, які багато зробили роботи про дослідження родоводу Куліша. І тепер ми точно достеменно знаємо, по яких стежинах він ходив, де була його батьківська хата, де наш геній учився грамоті і де хрестився навіть. Тобто, завдячуючи теж нашим краєзнавцям, видана книга, вона була видана якраз в день і оприлюднена широкому загалу, якраз в день народження на 200-річчя. І це тільки одна ластівка з трьох книг, дві ще будуть видані, і я думаю, що ми в тих двох книгах побачимо ще невідомі
твори Коліша, і може він буде описувати і чарівну нашу Десну, може він опише і шостку тих часів. Це так ми думаємо, що воно може відбутися таким чином. І ну, там багато-багато плям білих в творчості Коліша. І тут для нас це так, знаєте, це дуже важливо. Давайте покладемо квіти. Да. Я розумію, що ви... Так, діти, До Ігоря Федоровича тут ціла делегація. Ні, давайте Колішу подаримо, так? Ні, вам, а потім... Ні, разом, а, разом. Ми йдемо далі центральною вулицею селища з козацькою назвою Вороніська сотня. І дізнаємось, що це тепер вона така рівненька завдяки Ігорю Молотку. Бо колись тут було не так ошатно. І це ще м'яко сказано. Валерій Юхімович – це один із таких вдохновителів, з яким ми зробили, скажу, ми зробили таку Воронежську сотню, називаємо. Це... Ми зразу зацінили, коли приїхали, зразу це відмітили. Ну, коли ще в 16-х роках, в 2016 році були скрізь руїни, да. Да? Ну, я що хочу сказати, значить, перший раз агітація, сцена, яку ми зараз можемо бачити, вже з дахом, стояла тільки одні колони, день селища, ну, давай. Ну як, Ігор Федорович приїхав ознайомитися. Отут дорога в ямках, біля сцени плити, які ми могли свого часу, ну десь... Ну, люди спотикаються теж в ямках, тротуарів не було. Ігор Федорович каже, дорогу треба робити, давайте зробимо потім це саме. Ні, я обіцяю і я доб'юся і зроблю. І так поетапно селище з самого початку, як він став депутатом, по копійці, по дві, по тисячам. І ви бачите, сьогодні, на сьогоднішній день, який центр. В центрі також за депутатської участі Ігоря Молотка повністю оновили сцену. Встановили дитячий майданчик, висадили сакури і платани. У 2017-му до 840-річчя Воронежа встановили пам'ятний знак у вигляді монети. Це спільна робота місцевої художниці Віти Красновид і київського скульптора Олексія Шевченка. На монеті зображені геральдичні символи – ворон, дубова гілка і унікальна Михайлівська церква – пам'ятка архітектури 18 століття. Пам'ятна монета, я можу сказати, це ми з істориками сиділи і кажемо, як відзначити історичний факт такої великої історії Воронежа. Ну, є ворон, да? Є там атрибути, які потрібно прийти подивитися. Ця монета, скажімо так, цей знак показує ну, минуле велике історичне. Ну і я впевнений, що кожного дня вона буде показувати гарне майбутнє. Оці сакури, привезені з Києва, коли вони зацвітають, то тут з'їжджаються, дивляться на все це. Вулиця Вороніська сотня веде нас далі, саме до Михайлівської церкви. Місцеві розповідають, у давні часи Київської Русі було у славному Воронежі аж 6 церков, одна на дві парафії. Але саме цей храм – унікальний архітектурний шедевр, і не тільки для Сумщини. Іншої такої немає ніде у світі. У довіднику архітектурних пам'яток України Покровська церква Київська, два фото нашої церкви, а текст і заголовок і текст про Воронеж жодної згадки немає, що нібито це усе в Києві. Насправді ні. Народний депутат і сам вже як історик чи архітектор помітно, що до відродження святині доклав чимало зусиль і досконало знає історію питання. 1776-му почалося і в 1781-му це будівництво цієї церкви. Досі достеменно невідомо, хто архітектор цієї церкви. По одній думці це Григорович Барський, а по другій, наприкінці 18 століття тут було поселення німців, саме недалеко. І
може якийсь німецький майстер збудував це. В чому унікальність цього храму? Це архітектура і скульптура з'єднані в одне. Тобто синтез такий. Цей унікальний храм єдиний на лівобережній Україні. Ту ще колокольню не зроблено, але було все в такому поганому стані. Під стінами в деяких місцях настільки корозія вибила кирпич, що можна було ховатися. В радянський час, як тоді було дуже поширеною практикою, у Михайлівській церкві був склад місцевого сільпо. Але, як сказав святий апостол Павло у своєму посланні до Галатів ще у 57-му році нашої ери, «Бог поругаєм не буває». Унікальний храм таки вистояв і дочекався. У 2016-му розпочалась його реставрація. Ми почали з даху, збудували дах і потім липнину. Ця липнина, вона була замальована, закрашена там сторічними, там 200-річними шпакльовками. 100 років, звичайно. І коли почали, а в реставраторів, чесно кажучи, таких фахівців не було, були наші хлопці, батюшка попросив, і ми почали. І потім, коли ми побачили це, почали вже ретельно кожну скульптуру відшкрибати. Знайшли кулю, якого там, 18-го чи 19-го року? Громадянської війни. І вона там, є ще ця куля, і вони були пробиті за Янгол. Така липнина, зовсім по-іншому. Це, можу сказати, що така, похвалюся трошки, моя задумка, щоб на білому, голубим на білому зробити. І воно так відтинило і дуже гарно зробило. Ну це добре, що ми бачимо зараз, яка вона була, а вона була ще гіршою. Оця частина була ще гіршою. Тут унікальність в тому, що під ним побудований ще один храм. Бог благословить вас усіх на добрі діла. Христос воскрес! Воістину воскрес! Щастя, радость вам усіх. Я дуже радий, Ігор. Давайте обніматися вже. Давайте. Можна. Дай Бог. Все добре, дорогий мой. Удачі тобі, милий мой. 88-річний отець Феофіл служить у Михайлівському храмі вже 40 років. Але обіцяє, служитиме ще 5. Лише б побачити, як вона постане у всій величі і красі. Коли почали шукати, у кого ж на балансі цей дивовижний пам'ятник архітектури, то довелось перегорнути гори документів і безрезультатно. Але сьогодні, дякувати Богу, церква на балансі Шосткинської міської ради. І головне, Ігор Молоток обіцяє панотцю Феофілу, у цьому році працюватимемо далі. Позитивні зміни у Воронежі бачимо на кожному кроці. Ремонти в загальноосвітній музичній школі. Триває ремонт в медичній амбулаторії. У відремонтованому приміщенні колишнього будинку побуту нині розміщується селищна рада. І, звісно ж, спортивні об'єкти. Хобі моє – це спорт. Ми зробили перше тоді півночі, взагалі на півночі Сумщини, перше поле 22/42. Бо тут вже бігали. Я коли приїхав, діти вже бігали. Але головне – це дороги. Ігор Молоток називає цей проєкт «Артерії життя». Акцентує, якісні дороги – це комфорт і безпека людей, а також, що дуже важливо, економічний розвиток регіону. З 2015 року наполегливо, не ремонтує, будує за новими технологіями транспортні артерії на своєму 160-му окрузі. І один із наймасштабніших проєктів – дорога Кролевець-Шостка. Найголовніше завдання було перше. Я от згадую дорогу Шостка-Кролевець, коли прийшли проєктанти і кажуть, все, зробимо дорогу. Тоді приїжджав і Романюк Іван Петрович, і я йому завжди це згадую. Він каже, все добре, виділяємо кошти. І подивилися, я кажу, а чого ж так коштів маловато, принаймні кожен кілометр. А вони виділили кошти від знаку Кролевець до знаку Воронеж, до переїзду, і все. Я кажу, так не буває, це ж не дорога до Шостки. І саме погано було цей відрізок, і ніхто не брався, не хотів братися по Воронежу.
Населений пункт, ну такі буйраки, там десь хату може підтопити, там десь вода може йти. Тож потрібно робити і зупинки, потрібно робити і бордюри, і так далі, і так далі. Мост оцей, який в Воронежі стоїть, ну ніхто не брався за це. Вибили. І вибили ще кошти взагалі в більше, тому що виділили кошти від М02 окружна до Кролевця, окружна Кролевця була зроблена, і по Воронежу до самої шостки зробили. Перше, з чого ми починали презентацію цієї дороги, це я залазив під мости, фотографував і приїжджав з цими фотографіями в бюджетний комітет і в автодори, показував, на чому стоять. Тобто бетонних взагалі не було вже самого бетону, стояла дорога на штирях, на арматурі. І її би, якраз як зробили, на слідуючий рік був повень. Пам'ятаєте, повень був? І ну, деякі фахівці кажуть, що знесло б мостів. І потім, для того, щоб відбудувати цю дорогу, вже почали, ну, велика частина людей почали їздити через Глухів. Це там на 30-40 кілометрів довше, але більш-менш була дорога. І цієї б дороги вже б не було. Не було б дороги по Воронежу, не було б і все, і все. Так от, ця дорога і це такі артерії життя, які дають можливість вижити селищу Воронеж. А що по розкопкам? А розкопки для народного обранця – це наступний і дуже важливий етап. Відродити витоки історії селища Воронеж. Адже поки що в його історії чимало білих плям. Дата заснування достеменно невідома. Перша згадка в Іпатіївському літопису під 1177 роком. У часи Київської Русі, Новгород-Сіверського князівства, деталей таких достеменних немає, а тільки такі уривчасті відомості з різних літописів. Початок 17 століття, де ось тут ми знаходимось, була Воронезька фортеця, з трьох боків омивали річки і з третього величезний рів. За часів Гетьманщини це було сотенне містечко. І ось там, де Михайлівська церква знаходиться, Михайлівська і Миколаївська на подвійна, історичне місце. Там недалеко в 73-му році, 1973-го, викопали голову кам'яного ідола. Тобто, можливо, ще з дохристиянських часів там було капище. Що викопають археологи у Воронежі вже цьогоріч, поки що загадка, схована у цих заростях. Ми йдемо і робимо припущення. Воронеж знаходиться на шляху між Новгород-Сіверським і Ромнами, яким вже років і років. Клишковський шлях, праворуч – це Новгород-Сіверський шлях, а ліворуч – це Кролевецький шлях. Ну, так ви тут в центрі історії. А це прямо от Глухівський шлях. От і Глухів тут же. Згадки є. Але достеменно ми не знаємо тут. Тут же є, у нас ще поселення Курганів, вказують, що воно там 10-11 роки було. А біля Курганів може бути, ну, поселення. І більш ніж тут його просто б не існувало. Розкопки, до речі, починаються 1 липня цього року. А, тобто це вже зараз. За три депутатські скликання у Верховній Раді Ігор Молоток здобув не тільки законотворчий досвід роботи у бюджетному комітеті, а ще й досвід професійного дорожника. Цього року на 160-му виборчому округу нардеп втілює ще один стратегічний проєкт – ремонт об'їзної дороги шостки. Вартість – 25 мільйонів гривень. Якісна об'їзна дорога розвантажить центр шостки від габаритного транспорту. Відремонтують і аварійний Галенківський міст, що з'єднує великий мікрорайон шосткінських оборонників «Капсуль» з містом. Ми якраз біля найскладнішої ділянки – 250 метрів в районі мосту через річку Шостка, до примикання з центральною дорогою Локоцького мікрорайону, де залягають потужні торф'яники. Проєкт робився, ну, майже десь рік з початку його. Ага. Бо ніхто не брався за цей проєкт. Я, чесно кажучи, як почав займатися дорогами, я знаю, що проєктанти, якщо по прямій, то вони проєктанти. Угу. Якщо трошки на 2 метри заглибилися, то вже все, то вже проблема. Брати потрібно на себе відповідальність і щось робити. Ми привозили тут. І шурфовку робили.
і брали папери, як будувався цей міст. І дійсно тут десь метрів 5-7 торфа. Його весь вибирати не можна. Зробили щебеневу таку подушечку, а потім розкатали геотекстиль, а потім зробили ще подушку піска десь метра півтора. І зараз оце підготовка під верхній шар. Верхній шар, воно ми бачили, рішотка. Така рішотка, вона з пластикова рішотка, вона скріпляє цю подушку. Засипається ЩПС, це щебіночна пісочна суміш. Суміш. І після цього вже буде кластися нижній шар асфальту, а потім верхній шар асфальту. Вартість 10 мільйонів. У мандрах по 160-му виборчому округу депутата Ігоря Молотка ми зупиняємось вже у середмісті північної столиці. Тут народний обранець за 2 роки втілив ідею кругової автомобільної розв'язки – свою давню мрію. Скільки років живу в місті, вже пам'ятаю тільки одне. Стоїть стовп, такий бетонний стовп, і на ньому навішані тракторні колеса. Це єдиний був круг, який був не по правилах, мабуть, в усій Україні. Тут гості, які приїжджали, вони завжди з розумінням, що круг – це по кругу, круг головний. Да. А у нас тут їздили поміха справа. І це настільки, от наш вилітає сюди, а той хтось вилітає, аварія за аваріями була. Ми зробили, і тут круг такий п'ятикутник, 5 доріг з'єднується. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Да, і тут, скажімо так, потрібно було б, потрібно було інженерно підійти до цього. По-перше, цей круг, це розв'язка між Глуховим, Новгород-Сіверським і Кролевцем. Їздили там на відрядження в Вроцлав. І при в'їзді в Вроцлав отакий самий круг. Оце він. З такими ж островками. Точно з такими ж цими. Я кажу, і навіть деякі схожі. І навіть краще, може, да, десь зробили. Ні, ми потім висадили 100 роз тут, а це їх зараз не бачимо, не сезон. Але 100 рози це прикрасили взагалі, бо місто Шостка, це у нас ще з часів радянських, була всаджена розами. І це кожен там малий, дорослий пам'ятає, що це місто роз було. А потім це самшит, потім дерева такі, які не загороджують зору кругу. Тобто тут було висаджено десь 300 різних саджанців, да, різних саджанців, які дають кольори різні, але живуть і взиму, одна умова, і влітку. Ідею продовження цього проєкту благоустрою центру Шостки Ігор Молоток пов'язав зі збереженням історичної пам'яті про видатного земляка, повітряного аса періоду Другої світової війни, тричі героя Радянського Союзу Івана Микитовича Кожедуба. Вулиця Кожедуба, меморіальний музей його імені і навпроти сквер Кожедуба. Як місце для сімейного відпочинку шосткинців, де можна гарно і цікаво провести час людям різного віку. Це місце сквер Кожедуба. До 95-річчя з дня народження славетного земляка, тричі героя Радянського Союзу Івана Микитовича Кожедуба, який тут народився, тут закінчував технікум і після цього вже став легендарним льотчиком асом. А до його 95-річчя це був 2015 рік. А пам'ятаєте, що таке був 2015 рік? Дуже пам'ятаю. І більше половина Ради кричала, що це москаль, і що він воював за Радянський Союз, да, і так да. далі, і так далі. І мені приходилося рвати тільняшку на груді і казати, ні, він народився саме на Україні і захищав українське небо. Для того, щоб шити
схід, захід, південь, північ. Абсолютно. Нам потрібно присвячувати тим героям якісь знаменні місця. І поважати їх. А для того, щоб історично цей сквер, який був захащений ще в 15-16 році, він був просто, тут було таке захащення, перетворився в історичну пам'ятку і спогади про Івана Микитовича Кожедуба, і ми не забули, буде молоток депутатом чи не буде молоток депутатом, але держава вклала сюди гроші. У 2017 році в цьому сквері змонтували колесо огляду – подарунок депутата рідному місту. І, як показав час, колесо і землякам до душі, і стало візитівкою шостки. Я його привіз з Китаю. Я їздив відрядження їздив до Китаю, і воно стояло в невеличкому місці. Я потім почав спілкуватися, вони кажуть, а у нас є виробництво. І вони нам зробили. У 2018-му в сквері відкрили перший на Сумщині пішохідний світло-музичний фонтан. І цього ж року у травні тут висадили сакури і платани. Був розіграний конкурс там на 10 фонтанів по всій Україні. І так виграла. Вас, я виграла. Зрозумів, що перший фонтан з'явився не в Сумах в дитячому парку, да. Такий, а в шостій. І виграли шостка. Він різнокольоровий. Він музичний фонтан. Там є спеціальна програма і так далі, і так далі. Якщо тут збираються... Ввечері побачимо. Ввечері, так. Да, ввечері можна буде побачити. Ну, плиточка, цей фонтан я побачив в Дубаї. Оцей фонтан з Дубаю. А потім вже ми знайшли місцевого виробника місцевого, який взяв обладнання з Німеччини, а вже зробили вони самі. Ідемо далі. Депутат захоплено розповідає про нові ідеї благоустрою біля цього поки що напіввисохлого озера. Впевнений, сьогодні не час обирати, що першочергове, а що почекає. Треба розвивати усі напрями – і економіку, і міську інфраструктуру, і ось такі рекреаційні проекти, які стають окрасою наших міст. Говорить, спільною роботою сквер «Мрія» стане казковим, сучасним містечком. Зручним і привабливим для шосткинців і гостей міста, особливо ж для дітей. Адже дитинство неодмінно має бути радісним і щасливим. Ми вибрали цей ґрунт. Угу. Там бачите цей ручійок той, да, іде. Да. І там буде бити фонтан. Тут буде посередині для аерації, і для нормального, скажімо так, виду плавучий фонтан, який буде бити струєю десь на 7-8 метрів. Ой, краса. І це така буде турбо. А коли ви його плануєте запустити? Ну, наприкінці літа. Там посадили, бачите, платани. Да, платанчики. Також посадили отам по периметру оце сакури. Ага. Такі ж. Там буде, отам, де завезена бетонна стінка, угу, там буде дитяча горка. І отут, на цьому місці, це буде лужайка. Ага. От там під стінами, під тою стіною буде закрити такі бесідки. Угу. І тут лови собі рибу. Прекрасно. Яку запустимо, там же відпочивай. Плануємо там понад забором зробити таку дорожку і запустити дитячий паровозик. Коли я починав робити цей парк, критикували, казали, ну навіщо, тут війна йде. Збираємо натовп людей і кажу, давайте пропозицію. Ну давайте. Куди? Роздайте нам гроші. Потім давайте ми зробимо дорогу. Дорогу так будемо робити. Не на часі не може бути дитинство. От якщо є дитинство, так, сьогодні, воно повинно бути сьогодні. Дитина, яка народжена в шості чи в прилеглих селах, вона повинна мати дитинство. І ось ми на Десні. Сіверщина, так називається ця історична область. Сумське Полісся, басейн середньої та нижньої Десни, Посейм'я. Неймовірно мальовничий край. Ми, сумчани, вперше стоїмо на Пирогівському мосту. І нам перехоплює подих від неозорості заплави Десни. Від її глибини й потужної течії, найбільшої ріки на Сумщині. І Пирогівський міст, логічно, найдовший. Він з'єднує два берега і дві області – славну Сумщину і древню Чернігівщину. Ігор Молоток розповідає, що колись на правий берег Десни до Новгород-Сіверського
Правобережні шосткінці переправлялись човнами або понтонним мостом, який на зиму розводили. І тоді ходили тільки льодом. А ще тут була пристань, і між двома берегами ходив паром. Романтично! Але сучасність потребує і сучасного комфорту. Тому відремонтував депутат ділянку від Шостки до Пирогівки і, отримавши запрошення від міського голови на День міста до Новгород-Сіверського, несподівано взяв на себе іще один проєкт. Це, кажу, не мій округ, це Чернігівська область. Ну, допоможу. От, ну, давайте. А як ви? Я кажу, і він, так, знаєте, з легкістю мене доводить до того, що я зі сцени обіцяю їм дорогу на все місто. Вони аплодують, я чухаю голову і кажу, ну слухайте, ну зараз ще ж така ситуація. І починаємо ми робити дорогу. От там, якщо в'їхати, в'їжджати там круг, повинен бути вже проєкт є того кругу, такий, до речі, як у нас, а круг теж нестандартний. Там тільки ще запровадили там, у них широка вулиця, і ми з проєктантами хочемо зробити з 12-метрової ширини. Ми зробимо 9-метрову ширину для проїзду автомобілів, а там зробимо велосипедні такі доріжки. А далі з'явились гарні задумки про цей міст. Ігор Молоток, як народний обранець, проблему фінансування реконструкції потужної споруди, яка не ремонтувалась всі 30 років української незалежності, взяв на себе. Ще один факт, що рідний 160-й округ – це пріоритет для депутата, але у людини з державницьким мисленням і чітким розумінням механізмів залучення державних коштів, субвенцій та додаткових фінансів на соціально-економічний розвиток територій неодмінно є задумки, що спрямовані і на розбудову громад усієї Сумщини та й інших областей. Цей міст вже стоїть на Чернігівській області. 30 років мосту. Мост виглядає дуже гарно. Він такий потужний, якщо залазити, ми залазили там під низ з фахівцями, але він має такі залізні колеса, які вже зносилися, і він отак от ходуном ходив. Якщо стояти тут неможливо було, він отак боком ходив. Ми там внизу замінили ці валіки, їх називають, потім закріпили берег. Це вже нове. Тут відбійники теж не було. Ну і, звичайно, покриття. А покриття, ну, зроблено якісно і так далі, бетоном і так далі. Мало того, ми пішли далі і зараз цей проєкт вже виходить, і думаю, що до кінця року ми зробимо тут освітлення цього мосту. Мальовнича, рівненька і теж відремонтована за сприяння Ігоря Молотка дорога від мосту до Новгород-Сіверського, це на Чернігівщині, привела нас у місце неймовірної краси. Путивська гора. Тут, на вершині, Ігоря Молотка зупиняє для розмови ще один вдячний виборець. А далі, під потужні звуки літньої грози, на фоні неозорої деснянської заплави, ми п'ємо нашу традиційну міцну чорну каву, зварену за особливим рецептом, і продовжуємо наші вихідні з народним депутатом. Наливаю каву. Розкажіть, яка кава? Чудово. Ви ж сказали рецепт. Так, да, три сорти, плюс обов'язково ложечка єгипетської з кардамоном. Тому я сподіваюся, що всім сподобається. Ну, на природі, ну ви запах відчуваєте вже. Да. Давайте. Ой, хорошо. У нас такий бартер. Ви приїхали на Шосткінщину подивитися краєвиди? Так, да, да, да. зі своєю кавою. Так що все чудово. Це традиція нашої програми. У нас вихідні неодмінно з кавою і неодмінно у прекрасних місцях, які, до речі, не всі жителі області знають. Якийсь італійський сир привезли. І сир оберіг ви вже зацінили, скажімо так, торгова марка наша, яка нас супроводжує дуже давно. Дуже смачний сир. Ну і скажуть, місцевого виробника рекламує. Ну, як гарний продукт, я вважаю, можна і рекламувати. Мене вразило одне. Ви знаєте і історію, ви знаєте, як будуються мости, як будуються будинки, всю технологію. Ви у всіх справах отакий дотошний
це природнє, чи це якось набуте уже з досвідом? Ну, мабуть, почну з батьків, які пропрацювали на військовому заводі по 40 років. І у батька, царство небесне, 2 роки тому він пішов життя на 83-му році життя, значить, 84-му, йому було 83. А мамі зараз 86 і буде 87, то вони пропрацювали по 40 років на заводі «Зірка». У тата було 6 записів в трудовій книжці про зміну роботи, але він не виходив з одної майстерні, бо то 6-й цех об'єднули з 21-м, то було ПО «Десна», потім «Зірка» стала і так далі, і так далі. Тобто настільки самовідданість була роботі. Я завжди казав, що я точно не такий. Я не можу на одному місці стільки працювати. Але, мабуть, щось генетично є, таке ставлення, відносини до любої роботи, за яку я беруся. Мабуть, це і друга освіта дала знаки, яка дала можливість більш прискіпливо розбиратися. Але от завжди ми любу справу починаємо з проєкта. І так як я місцевий, я знаю всі тонкощі місцевої, скажімо так, і місцевих деяких нюансів. І ці нюанси викладаються з проєктантами. Зачасту проєктанти приїжджають чи з Чернігова, чи з Харкова, чи з Києва. Їм взагалі байдуже якась там ситуація, вони можуть збудувати і так далі. А от, як я називаю там вишенку на торті, ми повинні поставити, окрім того, от зараз будуємо там дорогу, і там специфічна перехід води з одного боку в інший. І вона тільки починається, коли починаються ливні. Її не видно, але страждають від цього місцеві жителі. І цей нюанс потрібно було розказати тому чи іншому проєктанту. І так вникаєш в цю ситуацію, бо це моя батьківщина, це кожну дорогу, кожен об'єкт, який ми будуємо, потім лишиться після мене на дійсно довгі роки. Люди місцеві, видно, що вони вас добре знають, і найголовніше, на що я звернула увагу, вони не бояться до вас підходити. Як ви знаходите час для всіх? Вже 9 років працює приймальні в Конотопі і в Шоссі. І ми так напрацювали такі, скажімо так, звернення від громадян, вони приносять, і потім кожен місяць я зустрічаюся з громадою. Багато речей таких собі, це, скажімо так, я називаю місцеве підпорядкування місцевої влади, де там лавочка, забор, якийсь там дах і так далі. Це потрібно теж робити, але сумісно вже з місцевою владою. Але є такі яркі проєкти, як міст, там парк, сквер, ті такі місця, де люди думають не особисто про себе, не про свій карман, а думають про все місто. І такі, за такі проєкти ми беремося, і беремося, знаєте, ретельно. Ще допомагає, я люблю подорожувати, і допомагає досвід інших міст, інших країн. І хочеться, знаєте, з іншої країни привезти щось таке, щоб там було в тебе на малій батьківщині, і ми це бачили. Чудово. Кажіть, як вам вдається? Ви людина спортивна. Я знаю, що ви надто підтримуєте спорт. Це ось і недавно був якийсь чемпіонат України по пляжному волейболу. Там, до речі, і ви там виступали, і чи України, чи області, я вже не пам'ятаю. Але підтримуєте спорт. Самі займаєтесь спортом. Коли знаходите час? І це з дитинства ще пішло. Не знаю, як воно так вийшло, але, мабуть, це з армії вже стало в таку ступінь такої послідовності з армії. Бо до армії ми займалися, я займався спортом, і ми їздили на змагання, до речі, в Суми, зайняли 2-е місце по волейболу, 6-ка тоді. Я в той команді був іменитий тренер Волков.
І з того почалася любов до волейболу. А вже після армії, і там ми ночували в спортзалі на якихось матах, нам видавали, досі пам'ятаю, там 16 копійок, це був батон і айрін. Значить, і ми були такі щасливі, що їздили зі школи і так далі. І я хотів би, щоб спорт у нас розвивався, бо мене тоді зацепив спорт. Тобто заняття спортом, ну, знаєте, молоді люди можуть вибирати, чи займатися подворотні, пити пиво, чи займатися спортом. Я вибрав спорт і зараз по всій шостці і будую і площадки, і турніки, і різні скажімо так, спортивні майданчики. Зараз будуємо потужний стадіон, вже другий, ну, якщо заїдете, футбольне поле таке, вже європейського рівня, 105 на 71, це найвеликий розмір, де можна приймати змагання європейського рівня. Потім ті ж пляжні майданчики, які зробили, де можуть проходити чемпіонат України, ми можемо приймати чемпіонат, а ми можемо приймати світу. Тобто по розмірах, по якості, по всіх. Це був один із кубків чемпіонату України в шостці. Угу. До речі, він так сталося, він якраз на моє день народження. Так у вас подвійне свято. Приїхали і тренери, приїхали і спортсмени з усіх куточків нашої держави. І ми так, знаєте, з ними проводили час. Якщо углублятися до спорту, то мене обрали президентом Федерації волейболу Сумської області. І для мене це, якщо чесно кажучи, достойніше, ніж там бути депутатом. Я з гордістю кажу, я президент Федерації волейболу Сумщини. Ми побудували, знаєте, зали критих майданчиків при Сумському державному університеті, дали можливість отримати Центр олімпійської підготовки в Україні на єдиний ігровий вид спорту. Це просто резонанс такий, який усі там і баскетболи, і футболи, і гандболи, всі за голову хапаються, як це молотку вдалося. Ми пішли далі і будуємо на гідропарку на острові будується потужна дитячо-юнацька школа, так звана академія по пляжних видах спорту. Це буде критий великий зал розміром 100 на 30, який буде круглий рік давати можливість бігати на піску всім тим спортам, які є. Тобто, ну, хотів би вас запросити, потім у нас буде десь наприкінці жовтня чи в жовтні буде презентація цього. Будуть запрошені всі президенти федерацій цих видів спорту, і футболу, і волейболу, і гандболу, і боротьби, і так далі. Ну, ми з задоволенням відвідаємо. Дуже гарний, потужний проєкт, і це перший проєкт, який дасть. Чому в Києві? Тому що я бачу по очах, чому в Києві, так? Ну, да, в шостці, да. В шостці збудовано, в Сумах збудовано, але немає той потужності, щоб об'єднати зірок, які з'їдуться з усієї України. А це поштовх для усієї України. Ми заклали капсулу часу там, якщо бачили. Там під одну з ніг тієї будівлі. І в цій капсулі часу, я кажу, ми відкриємо її на 150-річчя день народження волейболу. Там я записав, щоб у цьому комплексі… Це коли буде, скажіть? Це буде через 24 роки. І ви вже навіть порахували, скільки вам буде років. Мені буде 78 років. Я загадав, щоб я грав на майданчику також в той час. І хотів би, щоб серед наших вихованців
школи цієї дитячої академії були вже олімпійські чемпіони. Ну, а ми з Тетяною загадаємо, щоб ми висвітлювали це ще, цю подію, да. Щоб у нас було ще здоров'я. Звичайно. Давайте за це піднімемо кави. Ви знаєте, Ігор Федорович, я, коли ми з вами зустрілись от на батьківщині Пантелеймона Куліша, я буквально декілька днів назад повернувся з Черкащини, з села Моринці, з батьківщини Тараса Григоровича Шевченка. Це моя батьківщина. І от, ви знаєте, мені так прикро було, коли я в'їжджав з Берези на округ Ігоря Молотка, і от ми по ньому поїздили. Ми зразу всі сказали, які тут дороги. І я думаю, чого на Черкащині нема такого молотка, от просто в'їжджаєш, і це страшне. А я проїжджаю Київську, Сумську, Полтавську, скрізь будується. Тут такі транспаранти великі, що національний заповідник охороняється державою, батьківщина Тараса Григоровича Шевченка. І ями і такі, що... І суцільні ями. Просто. Ну, от... Отож, яма моя охороняється. Я так зрозумів, що вони охороняють, щоб було, як при Тарасові Григоровичу. Але, от прикро, що немає. Як вам вдається, от ви 10 років вже в наступному році будете депутатом. Як, і, до речі, допомагаєте багато проєктам у Тростянці і в Сумах, в тому числі. Ну, зараз по всій Сумщині я знаю, що ви працюєте. Зараз цей великий проєкт у Юрія Анатолійовича Бови по потужному спортивному комплексу, де більше ніж 5 видів спорту буде презентовано. Принаймні, він єдиний з 11 проєктів, які було затверджено магнітами президента. Чомусь він, по-перше, один з 11 отримали Сумська область. Ну, тобто у нас областей трошки більше, 11, да? А по-друге, в Сумській області, саме в Тростянці. А як вам це вдалося? От давайте ж відверто так говорити. От дивіться, по-перше, від мене нічого не залежало. Ну, а від кого тоді залежало? Залежало від Тростянецької громади. Чесно кажучи, від Юрія Анатолійовича Бови, який, знаючи, що, може, молоток прийде через 2 роки, зробив цей проєкт. Але ж ви працюєте в бюджетному комітеті, і ви можете допомогти цей проєкт просунути фінансово. Ну, вже і просунули, вже є і гроші, так. Вже виділені гроші. Ми вже домовилися з міністерством, що будуть наближені гроші трошки, бо ми знаємо з підрядниками, я знаю відношення Бови до цього об'єкту, і це його одна з дитин, ну так я називаю всі об'єкти, я називаю своїми дітьми, бо кожен об'єкт потрібно народити. Народити, виховати, поливати кожен рік, щоб він ним там не зав'яв. Так і він. Це дуже потужний об'єкт, там приблизно там 260 мільйонів він коштує. На цей рік дають йому чи 70, чи 60, наскільки він встигне побудувати. Але в мене немає сумніву, що він буде побудований. Тільки в такий спосіб громада, яка може це зробити, їй легко допомагати. Ну, просто от в мене десятки сіл, з якими я працював. І кудись вкладеш зерно, воно тут же дає сходи і даєш можливість, от, наприклад, Заводське Конотопського району. Даємо їм там, кажу, півмільйона. Ну, давайте півмільйона. Що ви за ці півмільйона зробите? Ми зробимо їдальню для наших людей, їдальню для 33-го училища. Вони зробили, вклали свої кошти від громади, вклали від училища трошки грошей і зробили таку їдальню, що це класне кафе. Я завжди згадую цей приклад. І деякі 2-3 мільйони даєш на розвиток громади, і воно так ото. Раз, розмазалося, нічого немає. І не хочу казати, що вкрали, бо кожен об'єкт я контролюю особисто сам. Дивлюся, щоб ці кошти дійсно були на користь.
І тепер ще одне питання. Я не знаю, чи питання, чи побажання до вас, як уже до аксакала депутата такого, тому що 10 років бути, щоб обирали на окрузі. Ну і, в принципі, у нас від Сумщини молоді депутати, які першу каденцію свою, вони ще не зовсім все можуть, хочуть, можливо, але не все в них. Підходів, може, не знаю, чи якихось. Да. Все-таки от звернути увагу на нашу садибу Харитоненка. Я не знаю, я зараз... Вона не ввійшла в проєкт великої реставрації, на жаль. На себе перетягую, мабуть, обов'язки міського голови, але просто за Суми. Ну, така просто... перлинка. Хотілося б, щоб вона була у нас. Потрібно громадою привернути на це увагу. Бо тільки громада, а ви ж представники громади телебачення, ви ж доносите громаді ті думки різні, які об'єднуються в якийсь там потужний проєкт. І потім доносити всім депутатам. Я готовий на ваше прохання з'єднатися з усіма депутатським корпусом представників «Слуги народу», і решта, сісти за стіл і визначити пріоритетні проєкти, які потім ми будемо презентувати в Верховній Раді. То, що в мене є можливості трошки, як це зробити, ну, це я знаю, але прийти, щоб це був не об'єкт молотка, от приходять і кажуть, от Тростянці той об'єкт. Я кажу, от дивіться, якщо б я не втрутився, ну, чесно кажучи, цей би об'єкт був десь в Київщині чи в Харківщині. Не було б Сумщини взагалі. Ну, кажу, я пояснював там і молодим депутатам деяким, ну, взагалі б не було. Мені кажуть, а навіщо ви зробили той фонтан? Ну, колись казали, в Шостці. Я кажу, так не було б цього фонтану. Ну, взагалі б не було б його. Бур'яни і пищики бросли. Да. А ці гроші чи? Ну, не громади точно. Це державні проєкти, які тоді презентувалися і так далі. Тобто вміти принести щось корисне для Сумщини – це я вмію. А видати цей проєкт за сумісну роботу – давайте порадьте усім депутатам, давайте сядемо за стіл. Обов'язково. Я обов'язково звернусь до всіх депутатів, наших представників, в принципі, ми їх знаємо. Ну, ваша робота, я думаю, найяскравіший приклад того, наскільки ефективний депутат-мажоритарник. Тому що, ну, ми бачимо цю роботу, люди вас знають, люди бачать вашу роботу. Я по телебаченню багато не балакаю, не обіцяю. І, мабуть, це така риса характеру шосткінців. Бо виробничники, вони більш до балачок, вони... А вони більш до діла. І коли ти продумав це, пообіцяв і зробив, то ти бачиш плоди свого результату. І так і тут. Я хочу, щоб ми подивилися на той же самий маєток Харитоненка. Подивилися, визначили, яка ціна цієї реставрації. Визначили поетапність. А потім вже ми спробуємо знайти програми, де буде фінансування і місцевої громади, і області, може, залучимо трошки. З обласними депутатами у нас якась там біда-біда. Є. І вже держава однозначно дасть можливість поставити жирну крапку в вирішенні цього питання. Любе завдання можна розкласти, а це план і гроші. А що, може, якась мрія є, да? От ви багато років вже працюєте над законодавчими ініціативами, документами. От яка мрія депутата Молотка, який вже 3 скликання у Верховній Раді? Спілкуючись з громадами, з усіма, ну, є в кожній громаді, ми бачимо, якщо є лідер, голова громади, то, в принципі, він не тягне на себе, на громаду і так далі, і так далі. І це, знаєте, не хотілося б, щоб це було тут громада бідна, а тут громада, скажімо так, самодостатня. Чому? Бо тут є той, хто добіжав перший і щось перетягнув на себе. Моя мрія, щоб усі громади були в однакових умовах.
Це, я ще писав такий науковий труд, це самодостатність місцевих громад. І ставити в умови такі громади, такі умови, щоб вона стала самодостатньою. Кожна громада відрізняється, як і людина, чимось. Але ми повинні поставити їх в такі умови, щоб вони сказали, дайте нам гроші, а ми будемо заробляти собі гроші. Це ринкові умови. Без таких ринкових умов ми не виживемо. І коли будуть самодостатні громади, тоді й будуть і країна самодостатня. Ігор Федорович, ми дякуємо вам за нашу зустріч. І хочу сказати, от ми з Танею їхали в машині і перемовлялись. Ми зрозуміли, чого ви уже скільки раз, скільки каденцій вас вибирають на 160-му окрузі своїм депутатом. Хто б що не говорив. Тобто люди бачать. І тепер ми розуміємо. Тому що молоток для нас був якийсь також далекий. Ми в Сумах і десь на там... Півночі, да, на півночі десь да. Там от таке прізвище ходить. Але тепер нам зрозуміло. Дякую. Дай вам Боже здоров'я. За нові проекти і за їх здійснення головне. Да. Дякую. Цього дня нам добряче погрозив грім. Нас трохи намочив дощ і дістали скаженно злющі шосткінські комарі. Але повертались ми з Сіверщини у піднесеному настрої. Від цікавого спілкування з народним депутатом і від побаченого на півночі рідної області. Якщо ж говорити у стилістиці давньокитайського філософа Мензи, то не хотілося б пересолодити кашу. І в той же час справедливо визнати його величність факт. Адже ми бачили на власні очі, з якою посмішкою люди підходили до депутата Ігоря Молотка. Як розмовляли з ним і як дякували. І той факт, що починаючи з 2012 року виборці 160-го округу тричі обирали Ігоря Молотка народним депутатом, теж говорить сам за себе. Не знаємо, про кого говорив китайський філософ Мензи майже 3000 років тому. Але не надійся і не думай, що зробить хтось другой. Дійствуй сам. І що ця давня мудрість, на наш погляд, стала життєвим кредо Ігоря Молотка, також факт. Thank you.